Я хочу звернутися до наших захисників. Я дуже їм дякую. Я дуже пишаюся ними, що вони, не дивлячись на всі труднощі, не лишають нас. Вони допомагають, захищають наші землі. І вони ніколи не здадуть нас. Нехай їх Бог береже, та щоб бажаю їм, щоб вони скоріше поверталися додому живими та здоровими. Так звертається через ЕТР Суспільного до українських бійців шестикласниця харків'янка Дар'я Горват. Дівчина каже, вірить, що наші вояки допоможуть вистояти її рідному Харкову. Тоді вона з батьками зможе повернутися додому, бо їй цього дуже хочеться. Звісно ж хочеться. А кому не хочеться? Це ж свій рідний дім, ти завжди прожив у ньому, так що це ж все одно дуже сумую за дому. Батько Дар'ї Олександр каже, донька значно сміливіша від нього. За його словами, це вона підбадьорювала батьків під час ворожих обстрілів. В середню кімнату вона лягала з жінкою, в шкаф я вибрав, а їх закривав збоку, якби от другого виходу більше просто не було. Дочка постійно, коли я на неї голову повертав, то вона улибалася і моргала мені. Мама Дар'ї Олена згадує свій панічний стан, коли почула перші вибухи під Чугуєвом поблизу Харкова. 15 минут 6 повинна була вставати на роботу, а 8 минут пролунали ці вибухи. Це дуже тяжко згадувати. Я ж говорю, ці перші вибухи, ця вся суматоха, яка почала відбуватися у нас в місті, паніка, я ж говорю, не знаю, що робити, ці всі постріли потім. І з кожним днем все частіше і частіше. Днем, ви знаєте, ще не так, а вночі дуже страшно, коли літали літаки. Олена каже, 12-річна донька мужньо витримувала перебування в підвалі, хоча сама жінка заснути там жодного разу не змогла. Сусідній будинок не встигли погасити зразу сусіди, а у нас воно пішло, як рикошетом осколками пішло. Ну, слава Богу, він вцілів. За цей час, розповідає її Дар'я, враз подорослішала, бо підбадьорювала їх, дорослих, і ще більше занурилася в творчість. Нас підтримувала, чесно. Вона якось не падала духом, страшно. Дитині, звісно, страшно, але вона тримається. Дар'ю зарахували в ліцей Великої Яромирки, каже його директорка Надія Турбінська. На даний час у нас всього одна дитина, учениця 6 класу, є переселенкою з Харкова. Нові однокласники, каже директорка, одразу сприйняли Дар'ю. Цю дівчинку вони дуже гарно сприйняли. Вони в перший день закупили для неї подаруночки приємні, пішли до неї додому, щоб познайомитись і подружитись. І зараз вони дуже гарно дружать. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.